За короткий період роботи з Русланом дуже мені імпутує співпраця з ним. Він дуже круто заряджає енергію, таку позитивною, сильною енергією, яка стимулює тебе працювати над собою, працювати краще в загальному, в роботі твоїй. Воно мотивує дуже сильно. І враження про Руслана в загальному як про людину дуже круті. І ти ставиш собі за ціль бути такою ж людиною, як він.